Цим правоохоронцям, оцим воїнам дай силу, міцність і мужнє серце, допомогу і заступництво їм даруй. У дорогу з молитвою. 15 закарпатських працівників ДАЇ їдуть на схід країни. Правоохоронці працюватимуть на блокпостах поблизу Слов'янська і Артемівська. Також супроводжуватимуть автобуси із людьми, що покидають зону бойових дій. Усі даївці у неспокійні міста їдуть свідомо. Це добровольці, які виявили бажання поїхати на схід України. І в разі потреби у нас на сьогоднішній день є ще запас наших працівників, які готові поїхати в разі потреби. Це вже друге відрядження працівників автоінспекції. 1 серпня із зони АТО повернулись 10 закарпатських правоохоронців. Сьогодні їм на заміну вирушають колеги. Речей та харчів зібрали на місяць стільки запланованого їх перебування на сході. Їдуть на 5 автомобілях. З патріотичним настроєм добровільно согласився піти, відвоювати територіальну цілісність нашої держави. І щоб у нас був спокій в нашій державі, свобода, демократія. Було все добре. Було мирне небо, нікому нічого не загрожувало. Попри бадьорий настрій чоловіків, рідні та друзі сліз не ховають. Я не лише за своїх племінників переживав, я за всіх переживав. Війна – то є війна. Але тут же друге питання. Треба не лише наших відправляти, простих людей, а й депутатських. Останні хвилини прощання із рідними, перевірка авто перед виїздом, настанови від керівника. Дай Бог щасливо, здоровими, живими вернутися додому. Все, дякую.